Сумський футзальний клуб «Футцентр СумДУ» програв «Енергію» у Львові. Вже на 6-й хвилині сумчанин Денис Зеленкевич відкрив рахунок у матчі, пробивши на техніку у дальній кут воріт. У дебюті другого тайму Олег Леганзевич зумів зрівняти рахунок, а наприкінці зустрічі Степан Струк встановив для львів'ян переможний рахунок – 2-1. Свій наступний матч студенти проведуть 14 грудня у Житомирі проти місцевого «Інбев».